Що мої підлеглі не поїдуть, даю слово офіцера. Це хоч щось. Це вже те, що я можу, те, що я можу. Те я можу. Що я не можу, то не можу. Але я вас попрошу, розблокуйте роботу управління. Та ж ми вам дозволили. Від того, що ви будете тут стояти, нічого не зміниться. Я дав слово. Те, що я можу, так. Зміниться по всій країні. Якщо по всій країні мільйони людей вийдуть, то влада не буде нахабніти, розумієте? Та почекайте. Вона робить все, що їм заманеться. Ви розумієте, вони от цього їх чекають, щоб ми мовчали. Як раби. Після Майдану ми жодних виставків не зробили. На халюки такі брехливі бариги. Якщо ви нас підтримуєте і підтримуєте по іншим областям, то.